Накинули на голову пакети, вимагали 10 тисяч доларів. Інцидент стався на Полтавщині біля одного із кафе у селі Глубкова Балка. Невідомі на автомобілях вимагали гроші у потерпілого та його товариша, погрожуючи пістолетом. Після чого силою заволоділи його автівкою. Поліція встановила, що напередодні потерпілий разом із товаришами відвідували кафе, де в них виник конфлікт із власником цього закладу. Той стверджував, що потерпілий з друзями були надто шумними і заважали відпочивати іншим відвідувачам. В ході розслідування правоохоронці затримали злочинну групу. Її учасників підозрюють у скоєнні злочину. Під час обшуків вилучили транспортні засоби, мобільні телефони, карабін, помпову рушницю, травматичний та стартові пістолети. Трьох фігурантів затримано, ще двом заочно повідомлено про підозру. Їх правоохоронці мають намір оголосити у розшук.